перебуває Андрій Лозовий, який буде голосувати проти. Чому зараз в нього запитаємо? Пане Андрію, що вам не сподобалось? На жаль, ми бачимо дуже дивний, м'яко кажучи, факт. У резолюції, проєкті резолюції, яка стосується функціонування демократичних інститутів України, дуже багато об'єктивно правильних, чудових речей на захист свободи слова там і інших європейських цінностей в країні. Водночас, позитивних я маю на увазі, водночас в цій резолюції не в тему, абсолютно штучно інтегрований четвертий пункт, який стосується виконання Україною мінських угод щодо змін до Конституції, які стосуються децентралізації, відповідно тут прихований особливий статус Донбасу. Тобто абсолютно не в тему включений цей четвертий пункт, який змушує Україну виконувати, по суті, путінський план знищення України. Тому що в Мінських угодах чорним по білому написано – вибори на Донбасі, тільки тоді визволення кордону. Які вибори можуть бути демократичні під дулами автоматів? Згадаємо приклад Німеччини, де після Другої світової війни 4 роки тривав процес денацифікації, і 600 тисяч людей були так чи інакше обмежені в правах, тільки після цього пройшли вибори. А в нас вибори хочуть провести ще до завершення війни, ще до завершення кордону. І, на жаль, більшість представників української делегації ведуться на це. Проти цієї резолюції готові голосувати ми, представники радикальної партії Віктор Вовк і я, і представники самопомічі Олена Сотник і Сергій Кіраль. Ми готові підтримати цю резолюцію щодо функціонування демократичних інститутів України, якщо тільки випадку, якщо автори цієї резолюції, пан Фішер, який є керівником делегації Німеччини і представляє Європейську народну партію, і пан Шукла, який представляє лібералів ЛДІ, каталонець, якщо вони і сесійний зал підтримують правку 11 Вовка, Кіраля і Сотник, яка вилучає четвертий пункт взагалі в резолюції. Тобто ви розумієте, в чому тут загроза? В резолюції з дуже правильним текстом на захист функціонування демократичних інститутів України абсолютно штучно інтегрований пункт, який змушує Україну виконувати Мінські угоди щодо змін до Конституції, які стосуються децентралізації, відповідно особливого статусу Донбасу. Це є путінський сценарій, це є путінська пастка. І насправді тут, як люблять перефразовувати Гюстава Флобера, диявол криється в деталях. Тут у цій деталі сидить московський диявол. Лише вилучивши цей четвертий пункт, за рахунок правки, яку внесли колеги Віктор Вовк з нашої радикальної партії, колеги самопомічі Олена Сотник і Сергій Кіраль, ми це нівелюємо, цю загрозу. Якщо ж сесійний зал не підтримає цю правку, не вилучить четвертий пункт, який стосується Мінських угод, то ми не будемо за це голосувати. Я особисто голосуватиму проти. В радикальної партії Ляшка послідовна позиція. Мінські угоди є помилкою. Мінські угоди – це політика умиротворення агресора. І зараз Оланд і Меркель виступають, як в часи початку гітлерівської агресії, Даладьє і Чемберлен. Це політика умиротворення агресора. А московському медведю, як відомо, покладеш палець до рота, він руку відгризе. Зараз Путін випробовує світ на те, скільки йому можна буде дозволено далі. Вони анексували Крим. Вони почали війну на Донбасі, і ми тут доносимо скрізь при будь-якій нагоді про те, що події на Донбасі – це російсько-українська війна, це російська агресія проти України. Це не є внутрішній конфлікт, як це намагається донести московська пропаганда, її підкуплені єврохолої тут. Це не є внутрішній конфлікт, це типова агресія у кращих гітлерівських зразків. На жаль, в Європі, крім людей, відверто корумпованих Кремлем, достатньо багато, на жаль, політиків найвищого ешелону, які просто не розуміють, що насправді відбувається, ми намагаємося це до них донести. Але на превеликий жаль, і українська делегація в цілому не має твердої позиції. Лише Віктор Вовк і я з радикальної партії, а також колеги самопомочі Олена Сотник і Сергій Кіраль рішуче виступають проти четвертого пункту резолюції Фішера-Шукли, яка стосується України. Тому що вже ми пожинаємо
плоди того, що відбулася помилка Мінської угоди. 5 вересня 2014 року президент Порошенко їх підписав. Вже 7 вересня, в наступний день сесії Верховної Ради, Олег Ляшко засудив Мінські угоди і час показав його правоту. Нічого, крім нових жертв, після підписання Мінських угод ми не отримали. Наслідок чого Путін виграє в часі, наслідок цього Путіна більше можливості уламати європейців, змовчати Україну, пробачити йому агресію, спихнути все це на начебто внутрішній конфлікт. Ми всі вчора чули ганебний виступ генерального секретаря Ради Європи Торбьорна Ягланда, де він, говорячи про виклики, які стоять перед Європою в 2017 році, жодного разу не згадав, і в тому числі про тероризм, жодного разу не згадав про злочини російських терористів в Україні. Дякую вам. Дякую. Колеги, вдалося почути таку позицію. Як буде проходити голосування, чи підтримують правки, які саме, буде відомо вже за годину.